вітаю в ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску про таке. Небезпечний кашлюк на Львівщині. Шириться повідомлення про спалах інфекції. На Закарпатті лише цьогоріч зафіксовано 7 випадків. І є тенденція до збільшення. Чому, розкажемо за мить. Третій день пошуків. В Ужгороді поліція та рідні шукають зниклого дідуся і просять про допомогу. Обіцянка цяцянка. Рік тому власник колишньої столової на набережні Незалежності обіцяв прибрати гори бруду та почати ремонт. Наша знімальна група повернулась туди знову. Картина жахлива. Звичайний кашель може бути першим симптомом небезпечного кашлюку. У сусідній Львівській області шириться повідомлення про спалах хвороби. Батьки непокояться, бо вакцин нема. На Закарпатті, кажуть інфекціоністи, кількість випадків захворювання у дітей теж зросла. Чому і чи є вакцини від небезпечного недугу в наших лікарнях, розкаже Ніколета Бокшан. Кашлюк передається повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше вірус вражає немовлят та дітей до 7 років. Найважче переносять інфекцію малюки до 1 року. Інфекція дає ускладнення на легені. Часто ставлять діагноз звичайного бронхіту, адже його симптоми дуже схожі. Проте відмінність все-таки є. На ранніх стадіях інколи буває дуже важко діагностувати, тому що може починатися простими банальними катаральними явищами, так як будь-який ГРВІ. Тобто сльозотеча, біль у горлі, але самим основним таким симптомом є приступоподібний нападоподібний кашель, який триває досить довго, більше 2 тижнів. Інкубаційний період триває від 3 до 14 днів. Якщо завдяки простому обстеженню важко відрізнити кашлюк від звичайного бронхіту або ГРВІ, точний діагноз встановити допомагає спеціальний аналіз крові, який роблять здебільшого у приватних медичних лабораторіях. Перевірити наявність інфекції в крові зараз можна навіть без голки, щоб не лякати малюка. Ціна залежить від способу збору даних та виду кашлюку. Основна діагностика кашлюка полягає в визначенні специфічних антитіл до кашлюка. Це антитіла класу імуноглобулін А, клас М і клас G. Імуноглобуліни класу А і класу М – це гострі інфекції, показують про наявність гострої інфекції. І антитіла класу G показують вже хронічну інфекцію або після вакцинації. Це методом ПЛР з мокротиння або зі шкріп з носоглотки. Усього за останні 2 роки у Закарпатті офіційно зафіксовано 63 випадки захворювань на кашлюк, а вже цього року – 7. Лікарі-інфекціоністи кажуть, захворюваність зростає. Аби вберегти дитину від інфекції, потрібно робити щеплення. Вакцин, для якого в Закарпатті нема, третій рік. Хоча їх має централізовано закуповувати та поставляти обласним лікарням Міноохорони здоров'я. Якщо, звичайно, проводити своєчасно щеплення, то це захворювання виникає дуже рідко, і воно проходить, якщо щеплення, то воно приходить неважко і досить легко лікується. Але треба сказати, що в останній час, особливо за останні 3 роки, у нас критично не вистачає щеплювального матеріалу, в тому числі і проти кашлюку. На сьогодні практично запасів у нас немає в області. Зовсім. І майже ці прививки, тобто ці щеплення від кашлюку, і не тільки, майже зовсім не проводяться. Вакцин нема не тільки в лікарнях. Купити їх практично неможливо, навіть у аптеках. У 2015-му вона коштувала в середньому 400 гривень. В аптеках міста кажуть, вакцини проти кашлюку купували до Нового року. Ціна їхня була від 300 гривень. Зараз їх немає не тільки в Ужгороді, а й по всій Україні. Коли постачання відновиться – невідомо. Ліки потрібно купувати тільки за кордоном. У сусідній Угорщині таке щеплення коштує близько 30 євро. Але спеціалісти радять робити їх і купувати у лікарнях. Зробити це можна у медзакладах Кішварди чи Нірдьгази за кількадесят кілометрів від українсько-угорського кордону. Бо транспортувати щеплення самотужки вкрай небажано. Ампули не можна збовтувати та перегрівати. Допоможіть знайти дідуся. 74-річний Іван Капуш зник 12 квітня близько 14-ї години дня. Пішов з Ужгородської міської лікарні у хірургічному відділенні, якої проходив обстеження. Того дня бачила чоловіка лише медсестра, яка вивела його з підвального приміщення. Каже, пацієнт попросився вийти на вулицю і більше не повернувся. Жінка до мене звернулася 11 числа після обіду, що він збирається додому. Ну і мені прийшлося з ним його вговарювати, що вам не можна покидати відділення, ви знаходитесь на лікуванні, він мене послухав. У відділення
Вони кажуть, що через прийомне відділення покинув, в якому напрямі ніхто не знає. У Івана Івановича кілька років тому була важка травма голови. Через це він часто втрачає свідомість та пам'ять. Зниклого шукає поліція. Син чоловіка також третій день не припиняє пошуків. Переконаний, далеко батько не зміг піти, бо важко ходив через ампутовані пальці ніг. Може знаходитися в районі міської лікарні, БАМу та Червониці. Мав з собою пенсійне посвідчення та паспорт. Усі, хто має будь-яку інформацію, просять телефонувати сину за номером 050-801-3023 або повідомляти у поліцію на 102. Був одягнутий в темні спортивні штани, таку світло-голубу корточку в ромбик чорний, зимнього покрову більш такого. Дуже сідувати, ну, на фотографії він тут більш поправлений, а так він більш похудавший. Не будьте байдужими до такої ситуації, бо вже три дня шукаємо батька, не можемо ніяк знайти, ми вже просто не знаємо, вже, що робити. Бойова чи муляж – граната, через яку припинили сесію Ужгородської міської ради та евакуювали працівників структури на експертизі. Аби встановити, чи була вона вибухонебезпечною, знадобиться кілька тижнів, кажуть піротехніки. Нагадаємо, її знайшли на другому поверсі у чоловічому туалеті. Хто і у який спосіб проніс гранату у приміщення повз кордон з правоохоронців та металошукачі, поліція ще з'ясовує. Жодного з псевдомінерів закарпатських установ, а в останній півроку з повідомлення про вибухівку починається чи не кожна сесія, досі не знайшли. Хоча кожен вид швидкої пожежників та рятувальників коштує бюджету щонайменше 50 тисяч гривень. Рік без змін. У травні 2015-го 21 канал розповідав про проблемну будівлю колишньої шкільної столової на набережній Незалежності. Архітектори та історики кажуть, вона має історичну цінність. Зараз об'єкт у приватній власності. Стан погіршується щотижня, будівля руйнується. Хоча рівно рік тому власник-бізнесмен обіцяв нам прибрати територію та взятися за ремонт. Подробиці далі. 12 місяців тому ця будівля та прилегла до неї територія виглядали ось так – брудно та захаращено. Зараз колишня шкільна столова перетворилася на моторошне місце. Вікна вибиті, сміття розкидане всюди, а специфічний запах буквально виїдає очі. Ми тут працюємо, і кожен ранку, і вечір, в обід ми завжди йдемо біля цього мусору. Хоч би його забрали вже скоріше звідси. Жахливо. Чесно кажучи, я перший раз тут цим участком прохожу, ніколи тут не було, не заходив. Аромати не передати вам камерою. З цього місця у самому центрі Ужгорода з прекрасним виглядом на набережну Незалежності давно зробили смітник та імпровізовану громадську вбиральню. А що ви тут робите? Чекайте, верніться. А судячи з усього, зараз тут ще й живуть люди. На підлозі чоботи, пляшка з-під горілки, матрац та маленька іграшкова машинка. Поки мешканців нема, роздивляємося довкола. Цегла обвалюється, сміття всередині більше, ніж ззовні. Будівля просто гниє зсередини. Зайти до будівлі можна не тільки з центрального входу, головні двері якого ледь тримаються. З іншого боку будівлі, з вулиці, двері вибиті, металева огорожа зламана. Вхід вільний. Прямий вихід до колишньої їдальні має і лінгвістична гімназія імені Шевченка, будівля якої сполучена з колишньою столовою. Тут колись були звичайні пластикові двері, які зачиняли на ключ, аби діти не ходили туди. Тепер їх нема. Замість них – цегла. Спочатку двері були зачинені, потім вже замурували вхід. Тут був колись вхід, і справді діти ходили, харчувалися у їдальні нашій. Але досить давно цей вхід замурували, і туди нема ніякого ходу з боку. Прохід закрили, але види на подвір'я не сховаєш. Учні, котрі проходять коридором, вікна якого виходять в двір сміттєзвалища, щодня спостерігають картини з життя без хатків та збільшення купи бруду. Суботників там не проводять, школярам взагалі заборонено туди ходити. Ми там їли, тепер вона стала дуже брудною та жахливий сморід там. І дуже, мені здається, всім дітям хочеться, щоб вона знову була чиста, гарна, така, як раніше. Навести лад з цією будівлею не можуть і муніципальні поліції. Вже декілька років проблему вирішити не можуть. Територія, мовляв, у приватній власності. А натрапити на слід господаря, аби оштрафувати за порушення благоустрою міста та змусити прибрати, намагаються безрезультатно. Хоча за останні декілька днів все-таки запевняють, проблеми.
проблему дещо зрушили. Ми не буду говорити, якими путями знайшли номер телефона, дзвонилися. От, припис виписати їй не можемо, тому що виписується особисто і передається в руки. Але людина пообіцяла, що буквально от, або завтра, післязавтра, або з понеділка будуть приймати міри для того, щоб перевіряти цю частину території, яка знаходиться у нас і має неприглядний вид. Під час зйомок сюжету про цю будівлю у травні 2015-го зв'язатися з власником нам вдалося без проблем. Це ужгородський бізнесмен. На дзвінок відреагував доволі непривітно, але тоді теж пообіцяв прибрати. І теж найближчим часом. Тому за тиждень ми повернемося сюди втретє і покажемо, чи виконають обіцянки чиновники та бізнесмен. Продовжуємо далі у випуску, йтиметься про таке. Допомогти непритомному. Що робити, якщо перехожому стало погано, просто на вулиці розкажемо далі. 50 відтінків рожевого. Світіння дерев в обласному центрі на піку. Туристичний сезон у розпалі. Тверезий чи ні, а допомогти треба. Наші журналісти натрапили на ситуацію, коли людина лежить у центрі міста непритомна, з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Перехожі реагували по-різному. Хтось проходив повз, дехто намагався викликати швидку. Чим можна зарадити у такій ситуації та куди звертатися, перейнялася Олександра Туранова. Четверо молодих людей, гуляючи парком, побачили чоловіка, який лежав просто на сходах. Підійшли, перевірили пульс, спробували підняти, та марно. Від пристойно одягнутого чоловіка запах алкоголю. Молоді люди розгубилися. Ми думали, йому може погано, думали з ним поговорити. Він не в стані був нічого говорити, взагалі не соображав, що він робить, що говорить. Здається, п'яний чоловік. Ми намагалися його підняти, він паде, засипає на ходу і все. То зрозуміло, коли людина п'яна, бо то видно відразу. Не розуміє, що робити, і хочеться і в міліцію, і в скору дзвонити, і якось самому допомогти відвести. Так кого ж викликати? Поліцію чи медиків? Рецепт простий. Якщо людина без свідомості або з пошкодженнями – медиків. Якщо буянець – правоохоронців. Та здебільшого люди телефонують одразу в екстрену медичну допомогу і навмисно не повідомляють, що людина не твереза, аби приїхала швидше. Та цим наражають бригаду на небезпеку. Жінки-медики з буйними пацієнтами часто впоратись не можуть. До того ж, на такого пацієнта витрачають втричі більше часу. Буває так, що приїжджаєш, а вони в грубій формі посилають і все прочі. Поки його погрузити, оприділити, куди й вести, як кому здати, ну, це півтора години. А для нас час це саме основне. Та найбільша проблема далі. Куди вести такого пацієнта, медики не знають. У міській лікарні спеціальних палат для нетверезих немає. Витверезники давно відійшли в минуле. Тому на сусідніх койках приймального відділення часто опиняються буйний п'яничка, який гупає по стінах та лається, та людина з проблемами серця, якій необхідні тиша та спокій. Відколи у нашому місті були закриті медичні витверезники, значить усі пацієнти, на жаль, п'яні в алкогольному сп'янінні доставляються у міську лікарню. Матюкаються, кричать. Дуже важко нам так. Більшості пацієнтам надавати допомогу, значить, не треба, тому що їм взагалі треба просто відіспатися. Тому у випадку в парку викликали таки патрульних. Вони перевірили пульс і допомогли йому дібратися додому. Бо, вочевидь, все, що було потрібно нашому герою – добре проспатися. Та найчастіше такий стан не обходиться без травм. За статистикою, 70% переломів, забоїв чи струсів стаються унаслідок алкогольного сп'яніння. У великих містах для таких випадків навіть є спеціальні відділення. В Києві, у Львові є в загальних клінічних лікарнях є відділення так званої п'яної травми. Є певна специфіка ведення цих хворих. Взагалі, то, що людина є в нетверезому стані, це не є підставою, щоб людині відмовили в госпіталізації, якщо є на те відповідно медичні покази.
Кожен шостий виклик швидкої – до нетверезих, найчастіше – до безхатьків. Більшість з них – постійні клієнти, які попри проблему лікуватись не бажають. А медикам чи патрульним відвести їх нікуди. У міській лікарні давно сподіваються на кошти хоча б для облаштування окремої кімнати для таких випадків. Але оскільки у 2016-му ужгородські депутати витрати на медицину скоротили, гроші на це навряд чи знайдуть. Смітники з приватної території забрали, а нові поставити забули. З вулиці Робочої, куди звикли виносити сміття жителі району, несподівано зникли контейнери. Люди звернулись зі скаргою до АВЕ, але, як їм пояснили, смітники забрали, бо територія приватна. Їх без попередження перенесли у двір на вулиці Руській, але жителі будинку були проти, з ними питання не узгодили. І звідти смітники знову прибрали. А нового місця, мовляв, ще не знайшли. Люди обурені, тепер сміття мусять носити далеко. Найближчі контейнери знаходяться аж біля вокзалу. Я підійшла до працівників АВЕ, які просто вивозили сміття з частних будинків. І вони сказали, що зверніться до диспетчера. Дали номер диспетчера. Я перетелефонувала трьом диспетчерам. Вони сказали, що вони не знають. Для них взагалі було несподіванкою тим, що міськвиконком продав землю. І куди носити, вони не знають. Наразі, можливо, сьогодні ввечері буде нарада, і вони вирішать це питання. Але куди нам тепер носити і ввозити сміття, вони сказати не можуть. Схожа ситуація трапилась наприкінці зими в новому районі. Тоді смітники також переставили без попередження і повернули на місце тільки після численних скарг жителів. Чудеса ландшафтного дизайну. На вулиці Минайській клумбу підсипали на 30 сантиметрів вище самого бордюру. Так впорядкувати газон вирішили працівники сусіднього салону. Глину привезли без дозволу у Агромікса, який повинен контролювати такі роботи. Після нашого звернення у міську раду муніципали зобов'язали приватників зрізати зайвий шар землі до рівня бордюру. Інакше перший дощ перетворить всю навколишню територію на болото. Такі випадки в Ужгороді часті. Про них зазвичай повідомляють місцеві жителі у спільнотах соцмереж. Щоб боротися з халатністю, варто скаржитись відповідальним чиновникам. Їхній обов'язок – контролювати, зокрема, якість озеленення та чистоту. Історія Закарпаття у датах і подіях. Світ побачила 22-га книга відомого ужгородського політолога, історика Сергія Федаки. Вона складається з 4 розділів, містить 2000 дат. У довіднику розглянуто етапи соціально-політичного та економічного розвитку всіх регіонів Закарпатської області. Стисло описана хронологія подій від перших поселенців близько мільйона років тому аж до лютого 2016-го. Довідники вже передані до громадських та наукових бібліотек, є у продажі. Історія нашого краю надзвичайно насичена, вона не схожа на історію якихось інших регіонів нашої України, оскільки Закарпаття завжди мало свою специфіку, порівняно, скажімо, із Волинню, чи на Надніпрянщину, чи зі Сходом, Слобожанщиною і так далі. Тому є тут про що писати. Історія дуже така і цікава з одного боку, і насичена фактажем. Усі відтінки рожевого. Сакури, магнолії, бузок, яблуні. Ужгород квітне неймовірно яскраво. Найбільше скупчення пухнастих рожевих дерев на вулицях – Довженка, Ракуці, Бращайків, Крилова. Саме тут десятки туристів з фотоапаратами і відеокамерами. В ці дні в обласному центрі справжній туристичний бум. Найбільше гостей приїздить з Центральної та Західної України. Не забувають про красу рідного міста і самі ужгородці, родинами виходячи на прогулянку. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились у містян про їхні улюблені весняні місця в рідному місті, а також поради для гостей, які куточки Ужгорода варто обов'язково відвідати цієї пори. Дивимось. Раджу туристам, більшість таких місць красивих в нашому місті є десь на кар'єрі, наприклад, на Оноківській горі. Досить красивий краєвид. Липова алея, вона завжди красива, весною, літом, осінню. Саме красивіше місце – це набережне. Наприклад, біля замка, замку, чи як воно називається, там досить красиво. На Бамі красиво видно все місто. Якщо від парку Горького поїхати на велосипедах до залізної дороги і спуститися вниз. Там дуже багато є різних гарних полян, там, де можна відпочити, ну, і насолодитися природою. Старе село дуже красиве.
Там, де Альпійська гірка красива, там мені дуже подобається, там наші два корифеї художники. Колись це була площа Карла Маркса, так? Там такий спальний мікрорайон, і він дуже подібний до архітектури, до чеських, до словацьких міст. От там, от, ну, там дуже красиво, якби зелень. На цьому в мене все. Прекрасних сонячних вихідних. Виходьте на прогулянки і не пропустіть чудесне цвітіння сакур та магнолій. Побачимось!